Привіт, друзі! Мене звати Олександра Томашевська, я консультант з податків. Сьогодні ми говоримо не про поточне податкове законодавство, а про потенційну податкову реформу, тобто про ті зміни, які найвірогідніше будуть прийняті і наберуть чинності з 2025 року. Зазвичай я не коментую законопроекти, тексту яких немає. І взагалі я рідко коментую законопроекти, тому що закон пізніше, текст, остаточний текст податкового закону дуже сильно відрізняється від усіх оцих ідей, які анонсуються попередньо. Тобто, по суті, спочатку все в проєкті дуже-дуже погано, потім ще щось виключається, щось ніби усувають, значить, ідуть на зустріч бізнесу і приймається якийсь більш-менш лайтовий варіант. Отже, але ці зміни, які анонсовані нещодавно у приватних, можна сказати, колонках народних депутатів, які мають відношення до розробки змін до податкового кодексу, я все-таки вважаю за потрібне прокоментувати, тому що краще, як знаєте, акцепнути, прийняти ці зміни до того, як вони були анонсовані. Отже, мова йде про зміни, про суттєве розширення бази оподаткування військовим збором. Що, власне, відбувається і чому це все так буде виглядати? Перш за все, дефіцит державного бюджету України складає 500 мільярдів гривень. З них 495 мільярдів гривень – це дефіцит на витрати на оборону, це витрати на армію. Це дуже велика цифра для України, і, відповідно, десь ці гроші потрібно взяти. Звісно, мова йде не про те, що у бізнеса будуть забирати 500 мільярдів. Звісно, бізнеса просто, напевно, стільки немає. Або це щось, знаєте, дуже-дуже масштабне. Тобто, виглядає це наступним чином. 220 мільярдів гривень – це буде додаткова емісія облігацій ОВДП, державної позики. А далі 75 мільярдів – це додаткові надходження під ПДВ. Я промовчу навіть, як вони взялися, ці додаткові надходження. Тобто це перевиконання бюджету, можна так сказати. І 138,7 мільярдів гривень – це, власне, розширення бази збору для військового збору. Чому я кажу не оподаткування? Оподаткування трошки неправильно казати, тому що збір окремо від податку. Але ми розуміємо, що це фактично податок. Отже, чому ці нововведення, в принципі, краще, ніж, наприклад, підвищення ставки податку на додану вартість? Тому що, в принципі, із закінченням війни дуже легко скасувати оці норми з військового збору. Тобто скасовується просто військовий збір і зникають оці всі надбавки, можна сказати, на бізнес. Тобто це, в принципі, дуже розумно. І так само я можу сказати, що дуже розумно запровадити, власне, в такому вигляді військовий збір, який пропонується, тому що держава, з точки зору держави розумно, тому що держава може спрогнозувати суму надходжень. Чому? Тому що обкладається військовим збором, по суті, весь дохід, я зараз скажу, весь дохід юридичних осіб, наприклад, весь дохід підприємців. Тобто це фактично податок з обороту. І як це повинно виглядати? Перш за все, фізичні особи, які з зарплати яких зараз отримується 1,5% військового збору, окрім ПДФО, з їхнього доходу буде отримуватися 5% військового збору. Тобто замість 1,5% буде 5%. Це означає, що загальна сума вирахувань з доходу фізичних осіб складе 18% ПДФО, якщо реформа це не зачепить, і 5% військовий збір, тобто 18 плюс 5 – це 23% тільки відрахувань, якщо врахувати ще єдиний соціальний внесок, який сплачується роботодавцем, то фактично навантаження, податкове навантаження на зарплату складе 55% замість 42,5%. Але дієва норма, тому що якщо є заробітна плата, то, відповідно, дуже просто адмініструвати підвищення військового збору. Далі, це цікавий момент, те, про що я зазначала. Запроваджується військовий збір, планується запровадити військовий збір у розмірі
1% від доходу юридичних осіб на загальній системі оподаткування, на спрощеній системі оподаткування. Давайте казати на всіх системах оподаткування, бо в нас, в принципі, інших немає. Від доходу 1%. Це означає, що якщо запровадять цю норму в такому вигляді, кожен суб'єкт господарювання буде виставляти рахунок і включати зверху військовий збір 1%. Або, ну, я не бачу просто, ну, на кого ляже податок. Податок ляже на покупця, ляже на отримувача. Фактично держава хоче отримати військовий збір у розмірі 1% від загального всеукраїнського товару і послугообороту. Тобто все, що продається, все, що генерує дохід, 1% військовий збір. Та сама норма для підприємців третьої групи оподаткування, ті, хто сплачують зараз 5%, 1% військового збору буде додатково. Це те, що є у проєкті, тексту якого ще немає. Отже, для підприємців першої, другої, четвертої груп, крім третьої, буде запроваджено військовий збір у розмірі фіксованому, у розмірі прив'язаному до мінімальної зарплати. Фактично, з наступного року це 800 гривень на місяць, це якось половина мінімальної зарплати, помноженої на, ну, одне слово, 800 гривень на місяць будуть сплачувати підприємці, які сплачують фіксований податок. Це за умови, що спрощену систему не чіпатимуть в такому вигляді. Хоча в мене є погані передчуття, я думаю, що спрощену систему будуть потихеньку, знаєте, скорочувати з одного боку, з другого боку, тобто потихеньку зрізати ці опції, так чи інакше. Але мова йде зараз виключно про конкретні розширення сфери оподаткування військовим збором. Окремі операції планується оподатковувати, наприклад, 5% від тарифу постачання мобільного зв'язку. Буде додатково. Це вже було, народ. Це вже було, реально був, пам'ятаєте, був пенсійний збір. Потім його скасували. Тобто це дієва норма, яка дозволяє швидко наповнити бюджет. Береться вся сума загальна, яка відома Міністерству фінансів та податковій з цих угод, множиться на відсоток, отримується потенційний розмір надходжень до бюджету. Тобто 5% військовий збір від тарифу мобільних операторів, 5% від вартості проданої нерухомості, 15% від вартості проданих, ну, момент продажу автомобілів, 30% від вартості ювелірних виробів і 5% від дорогоцінних металів. Я не знаю, хтось купує дорогоцінні метали. Ну, ще 5% від дорогоцінних металів. Отже, це окремі операції, автомобілі, нерухомість, стільниковий зв'язок, мобільний зв'язок, ювелірка, не знаю, як ювеліри витягнуть. Мені здається, що це і так була економіка в тіні, але для економіки, яка знаходиться в тіні, дуже ефективним є засіб власне оподаткування від загального обороту. Тобто нікого не цікавлять ваші витрати, ви просто додаєте до вартості військовий збір і перераховуєте його в бюджет. Є окремо якісь неприємні дуже зміни щодо, знову ж таки, це анонс, ви розумієте, що я коментую плітки податкові. Є пропозиція зафіксувати на рівні податкового закону присутність, взагалі не стосується військового збору, присутність податкового інспектора чи представників податкової інспекції під час інвентаризації готівки та товарно-матеріальних цінностей, наприклад, під час податкових перевірок, та суб'єкти, які не надають допуск, не дають можливості бути присутніми, не дають можливості інвентаризувати майно та кошти на майно таких суб'єктів, закон пропонує накладати арешт. Мені щось здається, що в результаті ця норма буде викинута як жахлива, а усі перелік оцей щодо військового збору залишать, але подивимось, будьте обережні, зараз в тренді, знаєте, не тримати майно ні на бізнесі, ні на приватних особах. Взагалі, мені здається, що зараз усе майно переписане на жінок, на представників, я не знаю, там, на дружин, матерів, сестер, людей, мужчин, які займаються бізнесом.
І зараз ще фактично, якщо буде право накладати арешт на активи суб'єктів господарювання, ми хотіли знімати відео про те, як привабливо вести бізнес в Україні, але відверто кажучи, що підкреслити в якості потенційної вигоди, щось поки що невідомо. Отже, якщо ви не готові до таких змін, то приготуйтеся. Я розцінюю цей проект як цілком реальний до запровадження, тому що це дуже просто реалізувати. Але я прогнозую, що швидше, ніж з 1 січня 2025 року, ці норми не набудуть чинності, тому що є інерція в адмініструванні. Тобто, щоб запровадити такі норми, потрібно, як ви знаєте, держава повинна підготувати навіть рахунки в казначействі для прийому коштів в розрізі оцих всіх зборів і так далі. Тобто це новий бюджетний рік, об'єктивно в цьому році не встигнуть прийняти, або ви мене дуже вразите, якщо це буде прийнято. Ну, це буде якийсь, знаєте, ексклюзив, якщо це раптом приймуть в четвертому кварталі. Я не думаю, тому що це досить складно в організації адміністрування такого вигляду зборів. Це будуть окремі декларації з військового збору для юридичних осіб, я не знаю, там для фізичних осіб-підприємців, або це включиться в поточну декларацію. Тобто, що повинно, як повинні адмініструватися ці збори, як повинно, знаєте, перевірятися, чи з усіх сум ви взяли військовий збір і так далі. Ну, розумієте, тобто, що буде, як буде здійснюватися контроль, аналіз, і які будуть санкції за несплату, наприклад, військового збору, встановлені терміни юридичної особи. Тобто це все ще буде розроблятися. Але 138,7 мільярдів гривень бізнес наступного року доплатить за рахунок, звісно, своїх клієнтів. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. Ми вдячні за коментарі, за так чи інакше за зворотній зв'язок, тим більше, коли ви ставите лайки, підписуєтесь на наш канал та рекомендуєте його друзям. На все добре, до побачення.